Це приміщення групи номер 1, де проходить навчально-виховний процес. На сьогодні, в даний час, 18 градусів, де вранку було 16 градусів. 2 градуси набігло за допомогою обігрівача. Це директорка дитячого садочка показує температуру в яслах. Наша знімальна група тут була о 2-й годині. Зранку температурний режим на першому поверсі був 17 градусів, на другому – 16 градусів. Тепловики кажуть, що там якісь йдуть поломки на теплотрасі. Спальна кімната групи номер 1 – це дітки 2 років. Вранці була температура 15 градусів, а на даний час температура 17 градусів. Тому що обігрівач знаходився в груповому приміщенні, а тоді вже переставили сюди, в спальню. Батареї ледь теплі при температурі в групі 15 градусів, тому що обігрівач забрали у спальню, зараз спальня там обігрівається. А тут 15 градусів. 29 дітей – це молодша група, на сьогоднішній день 8 дітей в садочку. Ну, причини – діти не хворіють. Зараз батьки просто дітей водять через день, і те, що холодно, то тримають їх теж вдома. Зараз температура в спальні 14 градусів. Чому у дитячому садочку порушений тепловий режим, ми приїхали поцікавитись до комунального підприємства «Кіровоградтепло», яке й надає послуги теплопостачання садочку. Проблема по 52-му садочку. Проблема по 52-му дитячому садочку вийшла через розбалансування всієї теплової системи, яку обігріває південно-західна котельня. Розбалансування виникло через хаотичні видачі дозволів на автономне опалення. І це питання можна буде позитивно вирішити лише по завершенню опалювального сезону, коли ми зможемо зробити перепідключення на другу котельню. Ольга Проценко, Анатолій Басистий, «День за днем».